Здорово, підпасони! А сьогодні мрія всіх дівчульок – Міні Купер С. Що нам по салону? Зразу свідчають нас ніхуя ж собі, які зручні крісла з боковою підтримкою. Дуже стильна дверка з такими от маленькими ручечками, все кругленьке, карбончик, типу дофіга спортивна фігня. Тут теж раніше був спідометр, зараз тут оця колхозна магнітолка. Чікс, тут ми маємо спідометр і тахометр. Заводиться машина теж дуже по-крутому, таким от тумблірком. Пару режимів коробки передач. Так, якщо ми включаємо спорт, зразу ця штучка нам це сигналізує, робиться червона. І там далі, типу економія. Оця штучка взагалі дуже багато чого сигналізує і показує. Я вважаю, що це взагалі самий гарний салон, який тільки міг бути. Дивіться, які тут переключателі ще круті. А, я тащуся. Справді в цієї машини є дуже багато своїх фанатів, і мене вони купляють. І не тільки дівчульки, а багато нормальних пацанів. Зараз ми протестуємо, скільки там місця ззаді. Чікс. Хопс, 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 хопс. Місце ззаді є, можна навіть півасик поставити. А що ж там під капотом цієї малишки? А тут у нас скривається 2-літровий двоторбовий двіжок майже на 200 лошаків. Ну і головне запитання. Пиздує ця машина чи не пиздує? Заводимо цю малику. Хопс. Переключаємося в спорт. Спорт, спорт, спорт. Все червоне. Стабілізація. Оф. Так, 3 милі до пустого баку, то не тянемо кота за яйця, а стартуємо. І так, досить швидко вона набрала свою соточку, напевно, десь за секунд 8, може й 7. Спочатку була невеличка пробуксовочка, але загалом машина мені сподобалася. Це такий маленький вжух, дуже цікава, салон просто муа, персик, краще навіть не можна й придумати. Ну а на цьому все, покедова.